принципі, я в захваті повністю від цього гурту. Взагалі гіперкруто. Це було дуже класно, дрейфово, неймовірно. Море емоцій, вони так зарядили нас, просто ми просто стрибали від радості, від щастя, підспівували. Дуже тішить, що все-таки така музика потрібна Україні, потрібна в різних регіонах. І ми раді, що от ми щойно приїхали зі Східної України, але Західна дуже радує нас. І такий дійсно повний клуб людей, які знають цю творчість, які дійсно, знайомі з більшістю пісень, і заради таких концертів варто жити, це велике свято. Не можна сказати, що вся наша творчість виключно присвячена якимось патріотичним темам чи зв'язку з нашою історією. Є пісні, скажімо, нейтральні, так само, як і в наших класиків, там того ж Василя Стуса чи Ліни Василівни Костенко. Тобто різні є теми, але навіть пишучи якусь романтичну пісню, хочеться, щоб це було відчуття, що це все-таки українське. Не завжди це виходить, але головне писати те, що ти відчуваєш. Не ставити собі мету, що ми обов'язково повинні грати в якомусь концептуальному стилі. Якщо тобі проситься така пісня, значить, добре. Ми сповідуємо таку здорову любов до України, і це робимо давно. І мені здається, люди це відчувають в кожному куточку України. Головне – лишатися вірними собі, щирими в своїх намірах, берегти себе, але і бути здатними на якийсь ризик, на якусь самопожертву. І йти до перемоги, йти до тої гармонії, до тої мрії, яку ми хочемо бачити в Україні.